На продовження випуску новин у нас актуальне інтерв'ю і наша гостя сьогодні Вікторія Наріжна, арт-директорка книжкового фестивалю «Букспейс». Будемо говорити про Всесвітній день читання вголос та вже про третій книжковий фестиваль у Дніпрі «Букспейс». Доброго вечора, вітаю. Тож, читати вголос – це щось нове у рамках фестивалю, чи це не в рамках? Що це таке, звідки ідея і як буде проходити? Ну, насправді, по-перше, читати вголос в рамках будь-якого літературного фестивалю зовсім не нове, тому що майже всі автори читають вголос так на своїх презентаціях, але те, про що йдеться в Всесвітньому дні читання вголос, це трошки інше. Та? Це не те професійне читання або презентаційне читання, до якого всі ми звикли. А таке читання в дружньому колі, в колі сім'ї, в колі співробітників, можливо, та саме читання книжки вголос як спосіб проведення часу, як спосіб установити контакт зі своїми близькими, друзями, та як якась інша форма дозвілля, ніж та, до якої ми зараз звикли в плині такому дуже швидкому сучасного життя. Тобто, як раніше, так, там батьки так, читали власне, дітям. Тоді, коли не було, ну і зараз батьки читають дітям, але, напевно, на читанні вголос дітям читання вголос і зупиняється за великим рахунком в сучасному світі. І то навіть не всі батьки читають дітям вголос, що, в принципі, є тривожною тенденцією, адже дослідження свідчить, що від читання вголос, від такої практики, доволі багато залежить. Та ті діти, яким читають вголос, вони виростають більш соціально адаптованими, так, більш успішними в школі. Вони мають певні такі фору перед своїми ровесниками, яким не читали вголос батьки. Так. І, власне кажучи, ось ця уже 10 років цієї традиції відзначати 5 лютого, лютого Всесвітній день читання вголос. І ця організація Lit World, яка започаткувала цей день 10 років тому, власне, на цьому, видимо, їм йшлося, щоб повернути цю таку традицію читання в наше життя, не тільки як і привернути увагу до того, наскільки важливо читати вголос дітям, але і спонукати людей читати вголос в інших обставинах, та хоча б в цей день пробувати це як дозвілля, і багато хто приєднується, і ми, от, як фестиваль, власне кажучи, теж приєдналися до цього дня в такій формі, що у нас 5 лютого на нашій сторінці у Фейсбуці буде такий онлайн-марафон читання. Та ти буде читати вголос наша команда, якісь уривки текстів, тексти, які ми вибрали для цього читання, і будуть читати деякі запрошені гості також з-поміж дніпрян. Це буде проходити як? З якогось часу до якогось так, часу? Так, це з 18.00. Чи наразі ми плануємо, що ми будемо це поновлювати ці анонси на Фейсбук-сторінці нашій, слідкуйте. І тут так протягом кількох годин будуть з'являтися ці ефіри, так, з час від часу ми будемо включатися, коли новий гість буде приходити. Ми будемо включатися в ефір в Фейсбуці, і це буде саме читання прямоефірне, де можна буде відкоментувати, де можна буде послухати, подивитися на когось, кого давно не бачили. Мене одразу питання. Фейсбук – це досить обмежена аудиторія. Що робити тим, хто не може там Фейсбуком користуватися чи не хоче користуватися? Ну, видимо, взяти книжку і почитати вголос самим, без нашої участі. А якщо людина хоче це робити публічно? Можна до вас прийти там звичайним людям, ну, невідомим? Насправді ми не... це дуже такий тут майже закритий захід, який розрахований саме на онлайн, бо це буде трансляція з нашого офісу і не з якогось публічного місця. І ми будемо, скажімо так, просто навіть обмежені фізично в місті, так, щоб прийняти всіх охочих. Можливо, колись якийсь майданчик зробити. Можливо, можливо. Ми перший раз насправді це робимо для, ну, от в такому форматі. Ми перший раз як організація приєднуємося до цього дня. Тому в наступному році, можливо, ми вигадаємо якусь більш публічну форму. На канал можете прийти на 9-й якийсь майданчик. В цьому році ми от в такій формі. Єдине, що є така можливість, ми вирішили, що ми трьом людям, які підтримають нас на спільнокошті, ми зараз проводимо спільнокошт кампанію, так, то троє людей, які підтримують нас там до певної години, всі ці знову такі є умови на Фейсбуці у нас, до певної години зроблять внесок на спільнокошт, то ми їх запрошуємо прийти, побути при цих читаннях, познайомитися ближче з командою, подивитися
на святая святих, де народжуються всі ідеї Bookspace. Так, побувати у нас в гостях, попити з нами чаю. Всі обирають самі, що вони хочуть читати, щось улюблене. Письменники можуть читати щось своє. Та, тобто, власне, без цензури. Абсолютно. Ми на всіх розраховуємо. Як... На порядних людей. Так, давайте, що таке спільнокошт, на що збираєте, я так розумію, гроші. Так, є таке. Протягом цього марафону будуть, онлайн-ефіру, як це назвати правильно? Це для нас і можливість побачити, скільки людей готові нас підтримувати, та чи можемо ми зібрати означену суму на ті потреби, які ми заявили, так само на операційні потреби фестиваля протягом підготовчого цього періоду. Там деякі, далеко не всі, але деякі так ми винесли в цю кампанію. Наскільки це, наскільки громада активна так по відношенню до нас? І поки що це, ну, це багато відповідей. Так, є активність. Ми вже частину коштів ми зібрали. Ще не з таким темпом, з яким хотілося би, але ми розуміємо тверезо, що перешкодили зараз нам новорічні свята, адже ми якби вони вирвали частину з людських бюджетів значну, так і те, що. Те, чим люди готові поділитися, ймовірно, пішло до якісь потреби там, святкові, родинні і так далі. Тому ми надіємося, що ось ще 4 місяці попереду у нас кампанії, ми надіємося, що ми нас доженемо і суму заявлену все-таки зберемо. А яка заявлена сума? 350 тисяч, на, трошки більше, там 380 з чимось тисяч у нас заявлена сума гривень. Оце якби не багато і не мало в контексті спільнокошту, скоріше так. Це такий амбітний план з нашого боку, але зібравши ці кошти, ми змогли б певну кількість витрат, пов'язаних із нашими спецпрограмами, закрити, з дизайном фестивалю, з ось такими поточними речами, які треба робити задовго. Так? Ну, та сама робота дизайнера, вона потрібна цілий рік насправді, тому що пости в Фейсбуці, щось оформлюється. Ну, так, це робота. Те, що ми зараз робимо своїми силами частіше, так, економлячи на цьому, було би дуже круто, якби ми могли весь рік співпрацювати з дизайнером і оплачувати його чи її роботу. Тому, ну, от так. На такі, власне кажучи, потреби, які покращать існування фестиваля протягом року, покращать комунікацію з нашими, з нашою аудиторією цілий рік, так? Так, ви будете третій рік поспіль вже виходити. Я сподіваюся, що ми зустрінемось ще раз вже детально про Bookspace. Але ж короткий анонс, що буде нового? Чи буде все так, як у минулому році? Що плануєте? Звісно, ми кожного року вигадуємо щось нове. Ми не можемо, нам на місці не сидиться. Цього року, щонайменше, звісно, вже нова фокусна тема, адже кожен рік це нова фокусна тема. І цьогорічна фокусна тема звучить «Майбутнє антиутопії». Тобто так, антиутопії і утопії в одному. Та? І, власне кажучи, нам йдеться про те, щоб розглянути ці такі версії майбутнього, яких ми бачимо багато дуже різних. Та? З одного боку нам обіцяють, я десь там, неймовірний прогрес науки, медицину, яка подолає смерть, та там не знаю, протезування скоро стане як тюнінг людського тіла. Тобто, все так там дуже гарно має бути там подолання хвороб, подолання бідності, все ми зможемо зробити. Але з іншого боку, ми розуміємо, що там кліматичні зміни йдуть зовсім не в тому напрямку, та вже там активісти б'ють на сполох. Бідність і голод насправді доволі поширені, незважаючи на весь прогрес, та чи не погіршиться це, наприклад, через безробіття, пов'язане з роботизацією. Тобто якийсь ці прогрес завжди тягне за собою різні сторони. І нам хочеться над цими такими двома візіями майбутнього, чорною і білою. Та у нас, власне кажучи, так і спланована така центральна локація нашого фестивалю, як чорна зала, біла зала і сіра зала, де в чорній залі ми будемо обговорювати все, про що можна тривожитися в майбутньому, в білій залі навпаки, про що можна помріяти або та, якісь такі натхненні речі. А в сірій залі у нас запланована особливу виставку, про яку поки що я не буду розповідати багато, але яка скоріше відкриває нам очі на реальність, на те, що є зараз, на теперішнє. Тому що думати про майбутнє – це важливо, але бачити теперішнє
теж дуже важливо. Тобто ми дуже сильно запрошуємо насправді наших відвідувачів цьогорічних пофілософствувати разом з нами, умовно кажучи, на ці теми майбутнього. Але, звісно, у нас є і програми набагато більш такі камерні, більш відпочинкові, тому що буде, звісно, і видавнича програма з новинками, само собою, без них ніяк. Буде спецпрограма «Тандеми», яка більше про людей, про стосунки, де відомі люди, які мають між собою якийсь дуже тісний зв'язок, там подружжя митців, поєднання, поговорити про те, як воно ведеться в такому тісному співжитті двох творчих особистостей. Я думаю, це завжди цікаво людям, так би мовити, ззовні цього творчого процесу почути, а як же там воно іскрить в таких стосунках двох сильних, відомих, творчих людей. І це така ця програма «Тандеми». Також запланована спецпрограма «Terra Incognita» про літератури маловідомими для нас мовами або з маловідомих для нас країн. Тут теж ми намагаємося якомога ширшу таку географію. Добре, я думаю, що проанонсували на сьогодні, будемо більше розповідати ближче. Давайте ще раз запрошуємо на почитати вголос, і можна і про гроші нагадати. Так, насправді, на платформі Big Idea є наша кампанія, яка так і називається «Книжковий фестиваль Bookspace у Дніпрі». На неї є посилання на нашій фейсбук-сторінці всюди, на неї є посилання на нашому сайті bookspacefest.com. І якщо у вас є бажання, абсолютно будь-яка сума для нас насправді важлива. Хай це буде 20 гривень, хай це буде 200 гривень. Це немає для нас різниці, бо для нас це знак того, що той, хто дав нам ці гроші, турбується про проєкт і хоче бачити його і далі в Дніпрі. І це дуже круто. Ми цінуємо кожен раз. Добре. І хто сьогодні перший читатиме? Сьогодні, не сьогодні. Завтра, не лякайте мене. Завтра. Тільки завтра. Ні, ну, ми, чесно кажучи, поки що не вирішили. Ми ще поки не вирішили, хто читатиме перший, але тобто, я можу сказати... Тобто вмикайте перший ефір, да, вмикайте перший ефір о 6-й, але будуть цікаві люди серед гостей також. Євген Гендін пообіцяв, наприклад, зазирнути і почитати у нас. Українською буде читати. Ми домовилися, що на його вибір. Добре. От, а Ганна Тиряник, наприклад, та теж наша місцева письменниця, прийде почитає буде, своє. Ваша колега Оля Василець приходить до нас почитати. Тобто багато, насправді, крім нашої команди, яку, я сподіваюся, всім теж буде приємно побачити і почути, будуть також інші люди. Але в першу чергу ми закликаємо всіх в цей день, навіть якщо ви не будете вмикати наш Фейсбук, візьміть книжку почитати. І почитайте своїм. Почитайте дітям, почитайте чоловікові чи дружині, почитайте колегам на обідній перерві, я не знаю. Добре, будемо дивитися, слухати і читати. Дякую за візит, дякую, і нехай грошей буде багато і достатньо на всі амбітні ідеї. Дякую. Ще раз подякую нашій гості за розмову. Глядачам нагадаю, що у студії була Вікторія Наріжна, арт-директорка книжкового фестивалю «Bookspace». Я дякую вам за увагу. Залишайтеся на 9-му каналі. Усього найкращого.